Сергій – мешканець Юрівського району. Водій розповідає, його зупинили даїшники, звинуватили в управлінні у нетверезому стані та відібрали посвідчення. Інспектори склали протокол, начебто він із цим погоджується та відмовляється від медичного огляду. Чоловік розгубився і все підписав. Вони ж почали так і так, що заберемо права, суд, ну, всяку. Під давленням написав, підписався в протоколі. За словами Сергія, вони відправили його додому за грошима. Вимагали 2000 гривень в обмін на посвідчення. Вже вдома чоловік схаменувся і повернувся до них без грошей. Разом із жінкою стали вимагати пройти огляд. Але даїшники, за їхніми словами, відмовились. Давайте їхати на свідчення, що він не п'яний, в нього навіть перегара нема. Він не пив, не вчора, він позавчора не пив. У нас є свідчення, що він типа випивший, у нас в протоколі все... Коротше, записано. Не будемо нікуди їхати, тому що це вже пізно, треба було сразу. Я говорю, а що сразу, треба було гроші вести. Коли постраждалі стали викликати міліцію, то даїшники швидко поїхали. Щоправда, разом із водійським посвідченням. Правоохоронці на виклик відреагували швидко. Вони відправили водія на експертизу, яка встановила – алкоголю в крові немає. Міліціонери кажуть, що інспектори взагалі приїхали із Павлограду і не мали права працювати у сусідньому районі. Це так. Були працівники з Павлоградського району? З обслуговування міста Павлограда, так. Вони мали право працювати на території Юрівського району? Ні, не мали. Вони працюють тільки у себе на даній території. Щоправда, справу передали до управління ДАІ, аби вони самі розібралися, чи винні їхні інспектори. В прес-центрі обласного управління ДАІ спілкуватися із пресою відмовились. Мовляв, самі говорити не готові, а з павлоградськими колегами не вдалося домовитись щодо інтерв'ю. Тому надали нам відписку, і то лише після візиту знімальної групи. Тому 9-й канал вирішив самостійно навідатись до павлоградських даїшників. Але і тут відмовились від будь-яких коментарів. Ну як я можу щось розказати, коли там все не нам адресовано? Я ж не можу це сказати. Вопреки кому-то. Тобто мені потрібно на ваше ім'я написати, щоб ви прокоментували? Та при чому не наше ім'я? Ну, ви ж написали, ви ж поїдете туди, скажіть, товариш полковник, правильно? Ізвиняюсь. Де наш ответ? Дайте нам ответ на эти все шесть вопросов. Хорошо, давайте я прямо сейчас напишу на ваше имя. Вы прокомментируете? Нет. Почему? Потому что у нас здесь прес-центр, который дает все комментарии. Юрист Андрій Верба вважає, факт вимагання хабара довести буде важко. Однак, на перший погляд, каже, ситуація патова. Силовики просто покривають один одного. Я порекомендую потерпевшим, то есть двигаться во всех направлениях, то есть и писать жалобу в прокуратуру самостоятельно, а также обжаловать бездеятельность райотдела милиции о невнесении сведений в реестр, то есть и подавать жалобу следственному суде, для того, чтобы открывалось уголовное производство. А в Жемчужному місцеві мешканці розповідають, що такі випадки у їхньому селі не поодинокі. Проте на камеру говорити здебільшого не наважуються. Півроку тому павлоградський інспектор зупинили місцевого хлопця. Через хворобу він нерозбірливо розмовляв. Даїшники і його звинуватили в управлінні у нетверезому стані. Але батьки хлопця власними силами провели медогляд і через суд довели невиновність сина. Дихав він у трубку, брали кров, там, в общем, всі аналізи здали, щоб підтвердити, що дійсно він не п'є. Тим більше за рулем, він просто хлопець погано балакає, його не поняли, він злякався. Там десь розписався, що розписуватися не треба було. Він розписався. І все. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9-го каналу.